Люди, які свідомо укладають угоду з дияволом, стають чарівниками або відьмами. Сам нечистий навчає їх магії, показує, як шкодити іншим і легко збагачуватися, зазвичай коштом чужих втрат. Більшість моїх глядачів знають, що я обожнюю розповідати історії про міфи, фольклор і особливо про демонологію. Біси, кракени, лабубу з пазузу, чортяки з хвостами, голодні політики чи демони з психічними відхиленнями. Ми вже не раз блукали темними підземеллями різних культур. Але в центрі моїх історій завжди була нечисть. А от про тих, хто цю нечисть ганяє, я не розповідав до сьогодні. У книжках Анджея Сапковського, або ж в іграх CD Projekt Red, відьмак Геральт із Рівії знищує всіляких чудовиськ за гроші, або ж з доброти душевної, або ж за секс. Частина з цих істот прийшла прямо із слов'янських легенд. Наприклад, біс – істота з рогами, напівлюдина, напівтварина, яка приносила людям хвороби та лиха. Але справа не лише в чудовиськах. Скупий поляк черпав натхнення не тільки з міфічних образів потвор, а й з фольклорного уявлення про тих, хто їх знищував. Його Геральт є нащадком персонажів, яких у реальному житті називали мольфарами, бачами, планетниками чи ворожбитами. Вони були і, на жаль, досі залишаються частиною людського життя. Це цілителі, провидці чи захисники від нечистої сили. І, власне, таким був відьмак у народній уяві до того, як отримав меч і білого коня. Сьогодні я хочу розповісти про тих, хто боровся з нечистю, хто знав, як подолати вампіра, зупинити бурю, викачати яйчі чи зашептати насмерть. А перед початком відео заклинаю вас заговорити відео вподобайкою та написати рецепт привороту в коментарях. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? На межі 19 і 20 століть віра в надприродне була частиною повсякденного життя. Люди розповідали про неприкаяні душі, про пристріт чи про істот з потойбічного світу і про відьом залежних від молока. Також у багатьох народних переказах згадуються люди, які могли з цією нечистю боротись. У етнографічних матеріалах можна знайти свідчення про надзвичайну відвагу і кмітливість наших предків, які протистояли чортівні, або ж своїй уяві. Виганяли їх за допомогою амулетів, священних книг чи молитов. Проте, в разі особливо сильного демона доводилось викликати спеціаліста. У різних країнах чи навіть регіонах вони мали свої назви. На Гуцульщині їх знали як мольфарів. У лемківських селах на території сучасної України вони виступали як цілителі, а в польській етнографічній літературі їх називали бачами. І почнемо ми з мольфарів – людей, яких вважали володарями особливої магічної сили. У народній уяві вони могли бути як і добрими, так і злими, але все ж здебільшого злими. Не обманюйтесь, де ви бачили добрих магів? Хіба що в інстаграмі з лінією мінеральної косметики або в дитячих книгах, де вони лікують поні силою любові. Добрими вважалися знахарі, які лікували людей і тварин за допомогою трав, нашіптувань і ритуалів. Окремо вирізняли гадірів, тих, хто вмів рятувати від укусів змій. Просто треба вміти сосати. А також планетників. Вони читали долю по зірках. Не менш важливими були градобурники, які за повір'ями могли відганяти бурі. До цього кола належали й віщуни та ворожбити, здатні передбачити майбутнє. А от мольфари, як я й казав, були здебільшого злими. Просто пізніше їх романтизував Михайло Коцюбинський. Насправді ж гуцули ставились до них з острахом, адже ті володіли темними знаннями. Мольфарі накликують усяке лихо на людей, на їх маржину, на їх майно. Чаклун самою лише думкою і чаруванням нищить і мучить. Це була фігура зловісна і мстива. За найменшу образу чи навіть незначну зневагу мольфар міг відповісти магічною атакою. На чакри і закрутки. Знаряддям такої помсти часто ставала лялька – дерев'яна чи глиняна фігурка, в яку вміщували волосся або шматки одягу жертви. Встромлена у язик шпилька призводила до німоти, у голову – до божевілля, в око – до сліпоти. Якщо ляльку клали в комен, то жертва повільно згасала. Інколи мольфар пов'язував ворога з твариною, наприклад, із білкою, і мучив її, поступово доводячи до загибелі. А це значить, що не зелений змій винен у алкогольному делірії, а мольфари. Ох ти, мать. Вони богують.
То такі люди, що можуть стратити чоловіка або худобу. Вони закопують під ворота або інший перехід, або під поріг мольфу. Їк хоче збавити худобу. Набере шерсти, набере сільду з тої худоби, зробить із того сліду куклу. Вола – це корову, а з шерсти зробить фіст. Купить игол, несе їх на перехід корові, яку хоче збавити, і кладе так, аби корова то переступила. Потому мольфар застромлює в мольфу голки і кладе їх у кагло, димохід. Вірили, що худоба від того починає тяжко хворіти і гине. Передаю привіт своєму колезі Василю Баранюку. Дякую, що не навчив мене гуцульською говорити. Серед особливих магічних артефактів мольфара виокремлювалась громовиця – обвуглений уламок дерева, в який влучила блискавка. Саме з її допомогою чаклун міг зняти чи накласти прокляття. Також важливим предметом був ніж, виготовлений із леза коси у день перед святвечором. Щодо відьмацьких можливостей мольфара, то їх чудово описав український, або ж гуцульський, кому що більше до вподоби, етнограф і громадський діяч Петро Шекерик-Доників у творі «Дідо Іванчик». У розділі «Чарівник Олекса» він змальовує старого чоловіка, який вів боротьбу з царем грому і граду, демоном, що керував бурями. Цей мольфар виглядав як непримітний хворобливий чоловік похилого віку, який жив на мінімальну пенсію. Старий мав бороду, обличчя вкрите коротким сивим волоссям. Одягнений був убого, у зношений одяг, спирався на кулбачку. На лівому плечі ніс чудернацьку об'ємну торбу басагу і поволі йшов угору, покашлюючи, як задишливий кінь. Було видно, що він змучений і знесилений. Лише очі дідуся, блакитні як небо, юнацьки іскрилися з-під кошлатих кущистих брів. Олекса володів арсеналом магічних знань і технік. Він умів зачаровувати мисливську рушницю так, щоб вона ніколи не промахувалась, або ж навпаки, знімати чари, коли це було потрібно. У разі поранення він міг зупинити кров однією лише дією, якою в книзі не написано. Йому були добре знайомі методи наслання і нейтралізації проклять. Серед іншого, він мав ґрунтовні знання з ботаніки. Про магічні та лікувальні властивості рослин. Знав, яка трава відкриває будь-який замок і яка допомагає знайти скарби, приховані в горах. До того ж, він міг розганяти грозові хмари або стримувати негоду. А зайшовши до корчми, він уважно окинув усе поглядом. Потім прослизнув у сіни, щось там бурмотів, а тоді вибіг на дорогу. Зірвав із себе штани і почав розмахувати ними над головою, звертаючись до небес. Примовки сипались без перестанку, наче в гарячці. Коли дійшов до кульмінації ритуалу, кинув штани перед собою на землю, тричі перехрестив хмари клаптиком тканини, а далі витягнув з-за пояса ножик, прив'язаний до ремінця. Цей ніж мав силу зупиняти град. Мольфар почав розмахувати ним, погрожуючи хмарі, кричав і сипав прокльонами, поки голос не зірвався. Звичайний день автора. А якщо хочете почути мою першу реакцію на цей текст, додивіться відео до кінця. Гроза зупинилась, і тоді перед Олексою постав градовий цар, демон у вигляді великого чоловіка. Вони потеревеніли, і мольфар дозволив йому рухатись далі, але лише за однієї умови – град не зачепить людські поля, а впаде в Черемош. Слово «мольфар» вперше дослідив мовознавець Броніслав Кобилянський. Спочатку він пов'язував його зі староруським «молвити», тобто чаклувати словом. Згодом схилився до італійського «мальфаре» – чинити зло. Цю версію підкріплює історичний факт. У 1870-х роках у Карпатах працювали до 10 тисяч італійських спеціалістів, які брали участь у будівництві залізниці. Ймовірно, саме в цей період слово увійшло до лексикону гуцулів. З часом поняття «мольфар» зазнало змін. Впродовж ХХ століття воно все частіше асоціювалося не з чорною магією, а з білою. Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ. А тепер перенесімось на Лемківщину. І українську, і польську, і словацьку. Бо юзав є всі можливі джерела, щоб вам цікавіше було. Як я згадував, лемківські відьмаки в українських джерелах класично називаються знахарі, де-не-де відуни чи ще якось там. А ось в польських матеріалах цих людей називали бачами. Це були переважно заможні селяни, які займались не вівчарством, а ворожінням і знахарством, тобто були інфоциганами свого часу. Це жарт, звісно. Варто пам'ятати,
пам'ятати, що в минулі століття віра в надприродне і дихання маткою було звичайним явищем, і деякі екстрасенси дійсно вважали себе особливими. Але найважливіше для нашого відео те, що вони мали владу над різноманітною нечистю. Слава бачив була настільки великою, що до них зверталися жителі сусідніх країн. Один із цікавих випадків трапився поблизу Горлиць, одного з центрів Лемківщини в південній Польщі. Там місцевих тероризував упир. Хоча від смерті самогубця минуло вже 2 місяці, тіло його не розкладалося і було червоне. Бача розпалив вогонь, кинув туди якісь трави, обкурив ним труп, покропив його свяченою водою, а потім відтяв йому макітру сокирою і поклав тіло обличчям донизу. Між розкладені ноги поклав терен, голову і прибив потенційну нечисть до землі 2 довгими цвяхами, з яких один вбив між лопатки, а другий у хребет. Після повторного обкурювання, після такого я б сам покурив, після повторного обкурювання і покроплення свяченою водою небожчик був похований. Ритуал виявився успішним. Навіжений упир у місцевих лісах більше не з'являвся. Через свої виняткові здібності бачі, подібно до книжкових відьмаків, подорожували та за винагороду рятували людей від зла. Серед них були і жінки, їх називали байчихами, від слова «баяти», тобто відганяти зло, а не від бойчихи, як хтось міг подумати. Навіть збереглися записи про магічні сили однієї з кобіт. Після смерті чоловіка на ім'я Балаш, який за життя мав репутацію порядної людини, вночі у його стайнях почала гинути худоба. Винуватця випадково знайшов сусід. Вночі він зайшов до стайні. Питання, навіщо він зайшов до чужої стайні? І побачив там не чупакабру, як ви могли подумати, а небожчика Балажа чи Балажа, загорнутого у білу тканину. Спочатку покликали відуна з сусіднього села, але він не впорався з упирем. Подолати його змогла лише стара байчиха. Знахарка скликала людей, щоб вони пішли з нею на цвинтар, бо здійнявся такий вітер, що її могло знести, якби вона йшла сама. Йдучи до общаги, байчиха взяла горщик з капустою і ходила з ним між могилами. Біля 3-ї могили помітила невелику тірку. «Ось звідси він виходить», – сказала. Вона поставила біля отвору горщик і почала кликати. «Виходь, я тобі їсти принесла». Тоді здійнявся шалений вітер, а коли він ущух, то розкопали могилу покійного. Виявилось, що небожчик нетлінний, і замість того, щоб його канонізувати і збудувати храм, тіло чоловіка перевернули обличчям донизу і обгорнули терновими гілками, щоб не виходив із могили. Після цих дій загадкова загибель худоби припинилась. Існували й інші способи знешкодження упирів. Щоб позбутися демона, який не хотів залишити тіло померлого, знахарі обв'язували шию гілкою глоду чи дикої троянди. В серце вбивали цвях із борони, а відтяту голову клали біля ніг. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані. До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від 100 гривень за цим QR-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі. І навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так, як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на 3 місяці, можливо частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Telegram або Instagram, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! У ленківському селі Бліхнарка, яке сьогодні знаходиться в Польщі, мешкав знахар Лешко Бабей, відомий під прізвиськом Гирда. Він лікував людей і тварин, віщував майбутнє і, попри схильність до алкоголю, горілка була звичною платою за його послуги, вважався надзвичайно могутнім. Щодо своїх гонорарів він говорив так. Якби я за це купив теля, то здохне. А якби приніс додому, то його б вогонь спалив. То вже краще пропити. До нього зверталися як і місцеві мешканці, так і люди зі Словаччини. Наприкінці життя Гирда передбачив дату та обставини власної смерті, і це справдилось, що лише зміцнило віру в його надприродні здібності. На словацьких теренах лемківського розселення відомим магом був бача Скичковця, який спеціалізувався на боротьбі з упирями.
Він також славився як віщун, який пророкував за допомогою псалтиря. Як розповідали старші люди, щоб берегтися від покійників, які потенційно могли стати упирями, одразу після смерті чоловік здійснював низку ритуальних дій. Він міг розкопати могилу і перерізати те, що обожнюють емо, перевернути тіло в труні обличчям до землі, а серце проколоти осиковим кілком або залізним цвяхом. Якщо і це не допомагало, вигнання упиря здійснювали за допомогою трисвічника та псалтиря, який читали біля могили. За легендою, син цього бачі успадкував батьківські здібності. Він нібито телепортував свою дружину до Асашай, куди згодом сам емігрував. Ще один знаний лемківський маг, що вже звучить смішно, якому приписували дар пророцтва і хіромантії, жив у селі Гути. Його знали як діда, і саме він, за переказами, напророкував майбутнє виселення лемків із рідних земель. Цікавий приклад діяльності професійних приборкувачів упирів стався перед Першою світовою війною в селі Радощиця. До померлої 11-річної дівчинки, яка не давала спокою своїм рідним, викликали 2 кремезних чоловіків. Їм приготували їжу та горілку, але вони відмовились від частування. Чи від допінгу. Один із них лише запалив свічку і до пізньої ночі читав якусь книжку. За півгодини до півночі вони разом із родичами померлої вирушили на цвинтар. Викопали труну, але дівчинки в ній не було. Проте невдовзі помітили її. Вона бігла через село. Після недовгого переслідування її схопили біля останніх обійсть. Тоді повернулися з нею на цвинтар, зробили з нею те, що маорі зі своїми ворогами, і поклали мокомокаї між ніг. Коли чоловіки повернулися додому, то були мокрі від поту, але ритуал виявився дієвим. Дівчинка більше не з'являлася. І таких прикладів в лемківській етнографії багато. А правда це чи ні, свою думку напишіть в коментарях. А ще краще буде, як розповісте свої життєві історії про екстрасексів, знахарів чи, Боже помилуй, тетракілерів. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Яка хвилинка Темуджина? В нас канікули на 4 тижні. Люди в минулі століття часто сприймали цвинтарі не як місце останнього відпочинку, а як царство проклятих. Віра в те, що душі здатні повертатися до світу живих, зберігалась не лише в народних уявленнях, а й знаходила підтвердження в історичних свідченнях. Наприклад, нещодавні археологічні розкопки в Польщі виявили поховання з 17-18 століть, розташовані на краю кладовища. Деяких покійників ховали з серпами на шиї, а труни придавлювали важкими каменями. За словами дослідників, це була частина обрядовості, яка мала не допустити повернення небіжчика, запідозреного у вампіризмі, до світу живих. Поховали під каменем комунізму. Наукові дослідження свідчать, що люди, які ховали за «нехай буде відьмацьким обрядом», найімовірніше були жертвами епідемії холери. Раптова смерть, що наступала протягом доби, часто супроводжувалась блювотою, зневодненням, висиханням шкіри й різким зменшенням об'єму плазми. Все це могло викликати підозри у надприродному перетворенні на нечисть. Часто спалахи епідемій приписували діям упирів, і тоді знахарі вирушали на цвинтар, аби розкопати могили. Також з міркувань безпеки, як ви вже здогадались, покійників позбавляли голів. Також, щоб людина після смерті не стала чудовиськом, їй вбивали в голову зуб із борони. Лайтовіший варіант – покласти в кишеню покійника гілки дикої троянди, як захист від повернення проклятого духа. Параноя щодо повернення мертвих була поширена не лише серед слов'ян. Подібні практики існували і в середовищі ромських громад. Деякі осілі групи клали під язик мертвого 2 шпильки. Частина кочових народів вірила, що дієвим захистом є заливання носових і вушних отворів воском. Іноді могили обкладали гілками колючих кущів, щоб унеможливити вихід упиря. Нащадки вічних мандрівників вважались носіями найсильніших амулетів, здатних відлякувати істот. За уявленнями білих селян, саме роми, яких часто підозрювали в зв'язках із нечистими силами, кували найефективніші залізні обереги, здатні знешкодити прокляття. Демонічні явища були зрозумілими далеко не всім. Професію відьмака могли обрати ті, хто вважав, що мав особливий дар. Це згадані знахарі з цілителями і навіть пастухи.
До цієї групи часто належали і представники церкви, священники та могильники. Саме до них зверталися селяни, коли в селі з'явився мрець. Як показують архіви, за винагороду ці фахівці брали участь у боротьбі з нечистю і завжди виходили переможцями. Якщо ви хочете вислати мені афенівки, то напишіть мені в інстаграмі. Упирі, русалки, вампіри, біси й депутати – всі ці образи уособлювали людський страх перед смертю і тим, що може настати після неї. Ці страхи знаходять підтвердження у хроніках, археологічних розкопках і літературних пам'ятках. Незалежно від часу, місця чи культури, людство завжди шукало підтвердження тому, що темні фантазії мають реальне підґрунтя. Тому в народній уяві поряд з чудовиськами з'являлись і ті, хто з ними боровся, а саме відьмаки. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія. Що тут придумати оригінальне? Коли я помру, моє тіло спаліть. А якщо не спалите, то хоча б забийте цвях в серце. До наступного. Зайшовши до корчми, він уважно окинув усе поглядом, потім прослизнув у сіни, щось там бурмотів, а тоді вибіг на дорогу, зірвав із себе штани і почав розмахувати ним над... Ой, блядь, я звільняюсь. Кожний раз він якусь хуйню дає мені читати. Та за що? Йобаний в рот. Подивіться моє відео на Бессоні, в мене будуть гроші, я звільнюсь звідси. Зайшовши до корчми, він уважно окинув усе поглядом. Тепер ясно, перевірив, чи нікого нема. А зайшовши до корчми, він уважно окинув усе поглядом. Потім прослизнув у сіни, щось там бурмотів і прочив. А тоді вибіг на дорогу, зірвав із себе штани і почав розмахувати ними над головою, звертаючись до небес. Перемовки сипалися без перестанку, наче в гарячці. Коли дійшов до кульмінації... Ой, блядь. Коли дійшов до кульмінації ритуалу, кинув штани перед собою на землю. Тричі перехрестив хмари клаптиком тканини. Ой, блядь. Коли дійшов до кульмінації ритуалу, кинув штани перед собою на землю. Тричі перехрестив хмари клаптиком тканини, а далі витягнув з-за пояса хуй. А далі витягнув з-за пояса ножик, прив'язаний до ремінця. Нащо йому ремінець, якщо він вже зняв штани? Цей ніж мав силу зупиняти град. Навіть хмари ахуєнчі від такого видовища. Мольфар почав розмахувати ним, погрожуючи хмарі, що виїбе, блядь. Мольфар почав розмахувати ним, погрожуючи хмарі, кричав і сипав прокльонами, поки голос не зірвався.